Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Для жінки репродуктивне здоров'я дуже важливе. І незахищені статеві контакти, непостійні партнери у молодому віці можуть відгукнутися в майбутньому навіть безпліддям. Тому сучасна молодь повинна пам'ятати про культуру статевого життя, про методи контрацепції і про відповідальність. Сьогодні, 26 вересня, відзначаємо Всесвітній день контрацепції. Саме тому до нас завітала лікарка, акушерка, гінекологиня Світлана Расевич. Доброго ранку. Дуже приємно. Отож, для початку давайте вияснимо, чи взагалі існує 100% метод контрацепції, засіб контрацепції від незапланованої вагітності. 100% метод контрацепції – це не жити статевим життям, напевно, що. Тому що різні методи контрацепції, а їх є безліч, це є і бар'єрні методи контрацепції, це презервативи, свічки, спермісцидні креми, губки. Це є бар'єрні методи контрацепції. Є гормональні таблетки протизаплідні, сучасні, є внутрішньоматкові спіралі. У кожного з цих методів є певний відсоток. Угу. Тобто є певна похибка, тому що це все досліджували багато років, особливо гормональні протизаплідні таблетки, яким вже більше 70 років із того початку, коли вони тільки почалися вироблятися, це найбільш досліджувані препарати у всьому світі, тому що це є жінки, це є жіноче здоров'я, і тому, щоб рекомендувати жінкам якісь такі препарати, лікар має бути впевнений у тому, що буде найменша шкода, що можна врахувати всі ризики і щоб порадити щось корисне саме цій жінці. У сучасному світі є для кожної жінки метод. Його можна обрати, попередньо проконсультувавшись, пройти обстеження. І тоді жінка сама обирає, що їй підійде, що для неї найкраще, для її психологічного, фізичного і соціального спокою. Для того, щоб вона контролювала ситуацію, для того, щоб вона спокійна. Тому що відомо, що коли жінка тривожиться, неспокійна, коли вона переживає, виходить, що йде гормональний збій, і тоді може бути прибавка ваги. Іменно тоді. Пані Світлано, ось ви кажете, постійно згадуєте жінка. Це таке риторичне запитання, особисто ваша думка, хто з двох партнерів повинен нести більшу відповідальність за захищений секс? Напевно, що двоє повинні нести відповідальність, але для жінки важливо контролювати ситуацію, тому що в сучасному світі, коли є можливо моменти кар'єри, коли жінка хоче добитися якихось моментів кар'єрного росту. Жінка хоче планувати все в житті. І це нормально. Тому що саме гірше для жінки – це є непланована вагітність, коли вона не готова, коли вона не буде народжувати, коли вона ще не готова. І ні, тому, морально, ні морально, ніяк. Тому саме більше трагедії – це є переривання вагітності. Угу. І я знаю жінок, які не можуть вийти з того стану довго. Тому що це є трагедії. Тому для жінки важливо все-таки контролювати. Угу. Які все-таки найпопулярніші методи контрацепції? Ось зараз маємо змогу бачити на столику різні варіанти. Розкажіть детальніше про кожен. Найпопулярніший для молоді – це є бар'єрні методи контрацепції. Угу. Тому що, можливо, вчаться в різних містах, менше зустрічаються, чи нестабільні стосунки – це є презервативи або свічки протизаплідні, спермісцидні. Уже коли є стабільні стосунки, то дівчата радяться гормональні протизаплідні таблеточки, тому що вони є сучасні, мікродозовані. Ми підбираємо згідно кожної індивідуально. І вже коли мама народжувала, там одна, двоє, кілька діток, тоді радимо спіралі, внутрішньоматкові спіралі. Це для моногамних стосунків 100%. Коли вона одна у чоловіка, він один у неї, це краще тоді спіраль внутрішньоматкова, або гормон вмісна, або метал вмісна. Тому що мами, діти, гуртки, можливо, вона буде забувати. Ми це обговорюємо на прийомі. Можливо, вона буде забувати пити таблеточку, тоді краще ми вибираємо спіраль. Це той метод, коли взула і забула. Поставили на 3 роки чи на 5 максимум, але перевірятись кожного року, приходити обов'язково на контроль. Угу. Ось ви вже згадали про ось такий метод, а я ще знаю, що є презервативи для дівчат. Чи це правда? Як вони виглядають, як вони використовуються? Ну, це
Не знаю, це не дуже комфортний метод. Це, напевно, що для дівчат, які там не впевнені в хлопцеві, якщо не стабільні стосунки, от є таке, є. Кажуть, що презервативи недостатньо надійні, тому що вони часто рвуться. Чи це правда? Напевно, що їх треба купляти в аптеці, і тоді вони надійні, нормальної фірми. Ну, за все час, скільки я працюю, то один такий був випадок, коли приїхала молода пара, і так у них сталося. І треба було щось їм допомагати. Тут вже на допомогу екстрена контрацепція підходить, так? Чи вона є ефективною? Так, вона є ефективною. Це є препарати дії такої. Розумієте, у всіх таблетках протизаплідних, які ми радимо, які є зараз на ринку, там є мікродоза гормонів, мікро. Mm-hmm. Вони, дія цих таблеток протизаплідних гормональних, дія в тому, що йде перебудова ендометрію, ендометрій стає тонкий, іде згущення, така дія їх, що йде згущення слизу в шийці матки, і тому йде такий вплив гормональний протизаплідний, що сперматозоїди не рухаються, тому що слиз густий, і тому що ендометрій тонкий, іде така ілюзія, що міняється гормональний фон. У таблетках екстреної контрацепції доза така, як у пачці за місяць. Я вважаю, що екстрена, ну, вона, напевно, має бути. Це на той випадок, коли все ж таки жінка не буде народжувати. І для того, щоб вона потім не перервала вагітність, то хай краще буде екстрена контрацепція, але це випадок, ну, такої, ЧП. На крайній випадок. На крайній випадок, так. Старатися краще планувати, оцінити все, як у вас буде. Чи ви все-таки, ми не знаємо, але якщо буде вагітність, то ми будемо народжувати, це супер. Наша дія спрямована на те, щоб більше народжувалось діток. От. Але все ж таки, якщо є варіант того, що треба контролювати поки якийсь час, щоб планувати вагітність, щоб поки не планується, щось підібрати, то тоді треба індивідуальне консультування, обрати те, що, тобто порадити жінці те, а обере вона. Друзі, я нагадую вам, що ми ведемо пряму трансляцію нашого ефіру наживо, тож у вас є змога телефонувати до студії, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашого гостя. Пані Світлано, я хотіла з'ясувати, наскільки ефективною є контрацепція за допомогою методу планування родини. Ця контрацепція є, це називається біологічний метод, вираховує жінка в себе дні, коли є густий слиз. От він є в середині циклу, тоді, коли дні овуляції, тобто тоді вона не живе статевим життям. До місячних, після місячних вона може жити статевим життям, не вагітніти. Але це найменш ефективний метод контрацепції. Чому? Тому що сперматозоїди здорового мужчини живуть в трубі, вони попали в жіночий організм, наприклад, після місяця вони можуть жити 7 днів і чекати овуляції, і тоді відбудеться запліднення. Тобто це для тих пар, які все ж таки, якщо би була вагітність, вони будуть народжувати. От. А під час місячних можна завагітніти? Ну, я не вважаю, що це є доцільно жити з тим життям під час місячних, тому що місячні – це все ж таки матка, це відкрита рана, і треба асептика, антисептика, треба спокійно, щоб жінка відпочивала в цей період. Теж це відноситься до тої ситуації, коли здорова жінка – здоровий чоловік, і сперматозоїди можуть собі почекати і дочекатися овуляції. А овуляції в частини жінок молодих, здорових відбуваються спонтанно іноді навіть. Може навіть бути дві овуляції за місяць. І все ж таки можна завагітніти. А чи можна самостійно обирати гормональні методи контрацепції? Недоцільно. Є частина жінок, у яких є по родині, прослідковуються тромборизики. Десь є інфаркти, інсульти. Є трошки є частина більших ризиків утворення мікротромбів, і тому бажано проконсультуватись з лікарем. Лікар розпитає родинні проблеми, чим хворіли по родині, по мамині, по татовій лінії, тітки, сестри, чи є такий ризик, чи прослідковувались якісь такі варіанти, там, можливо, навіть замерші вагітності. Самоаборти. І тим жінкам не радимо приймати гормональні контрацепції. Але все ж таки це є малий відсоток таких жінок. Тому гормональні протизаплідні мікродозовані, вони досить широко представлені
в аптеках і можна підібрати для будь-якої жінки те, що буде їй комфортно. І жінки розказують, що зовсім інакша якість життя, що ти не переживаєш, він встигне чи не встигне. От. А все-таки в якому випадку найкраще вже розпочинати приймати гормональні препарати? Тоді, коли ви вважаєте, що ви не будете народжувати, так. Коли у вас є стабільні стосунки. Угу. Тобто, розумієте, гормональні протизаплідні таблетки, вони не захищають від інфекцій. Тобто ви знаєте, що стосунки, ваш партнер перевірений, ви, все, ви можете собі дозволити з ним жити, з тим життям стабільно. І тоді ми обираємо гормональні протизаплідні, які підходять саме вам. Ось під час підготовки до нашої розмови я перечитала багато інформації. І в інтернеті є міфи чи не міфи. Зараз ви як спеціаліст спростуєте або підтвердите їх. Ось є така думка, що під час першого сексу контрацепцію користуватися не обов'язково, оскільки завагітніти неможливо. Чи це правда, чи ні? Завагітніти можливо завжди, тому що є овуляція, є сперматозоїд, є яйцеклітина, вона зустрічається, відбувається вагітність, чи це перший статевий акт, чи це другий. Але буває, що неперевірені партнери, і ти не знаєш, у нього були партнерші до тебе, і чи він перевірився. Є багато інфекцій, які перебігають дуже повільно, скрито. Ну, хламідіоз, мікоплазми. І тому краще, щоб був захищений статевий акт. Звичайно, що любі стосунки – це є прекрасно, але секс – це є прояв стосунків. І тому ми повинні знати, ми повинні вчити нашу молодь, що із-за того буває або небажана вагітність, або інфекції. І інфекції – саме гірше, що ті є інфекції, хламідіоз, наприклад, які залишають злуковий процес в малому тазу, і тоді може бути непліддя. Тому, я вважаю, завжди треба мати голову на плечах і думати про це наперед. Ось ви зазначили про те, що потрібно вчити молодь. Я хотіла би з'ясувати, хто частіше до вас звертаються, жінки якого віку, по допомогу з виборі контрацепції? Це молоді дівчата чи все-таки жінки уже такі зрілого віку? Тому що ось ми організували опитування в нашому інстаграмі і дуже мало людей відповіли на те, яким чином, якими засобами контрацепції вони користуються, а зокрема в інстаграмі молодь переважно. Чи вони стидаються цього, чи не знаю, можливо, є якісь інші варіанти прокоментувати? Я вважаю, що в нашому регіоні стидаються чомусь. А наша вся робота має бути спрямована на те, щоб була санпросвітницька робота, щоб молодь була обізнана. Тому що якщо ти обізнаний, ти захищений, ти повинна володіти ситуацією, ти відповідаєш за своє майбутнє, за здоров'я своїх майбутніх дітей. От чому так багато зараз ЕКЗ, штучних запліднень? Тому що інфекції, ранні стосунки, незахищені, і інфекції, які передаються з тим шляхом, вони призводять до потім, можливо, непрохідності труб. Тому важливо знати про це все і хлопцям, і дівчатам. Має бути бар'єрна контрацепція. Якщо у вас така ейфорія, все, у вас стосунки, але краще, щоб була бар'єрна контрацепція. Треба перевірятись на інфекції, треба бути обізнаним, треба бути здоровим. От, звертаються хто? Звертаються і після пологів, і такі дівчата, які ще не планують вагітність, а там пишуть дисертацію, магістерську роботу, вони хочуть, в них стабільні стосунки, вони хочуть надійну контрацепцію. От вона мене питає, на рік, на два, що краще? Я їй пояснюю. От. Ну і часом приводять мами молодих дівчат, які вже от донечка поділилася, що живе з тим життям. Це є такі дуже ранні стосунки, але так, щоб було все добре, все стабільно, значить, ми тоді обираємо бар'єрну контрацепцію. І все, всі спокійні батьки і діти теж тоді впевнені у собі, що все буде добре і не буде стресів лишніх. Прекрасно. Дякую вам за розмову. Нагадую, що у нас у гостях була лікарка, акушерка, гінекологиня Світлана Расевич. Ми говорили про безпечний, захищений секс. Бажаємо вам гарного і продуктивного дня. Дякую. Продовжуємо далі «Файний ранок» і поради в гінеколога ми отримали. Далі наступна рубрика «Поради експерта» – лікар-ортопед.